вітання всім тим, хто цієї пори дивиться телеканал «Вінниччина». Творчий колектив новин та програми «Підсумки тижня» підготували для вас огляд подій, якими жили Україна та наша область останні 7 днів. Отож, розпочнемо. Як завжди, розпочнемо з мого суб'єктивного, але заснованого на об'єктивних подіях рейтингу. Отже, перше місце – події в урядовому кварталі, а саме сутичка між поліцією та представниками Нацкорпусу, що долучились до протесту фермерів проти відкриття ринку землі. Акцію було заявлено як мирну, втім вона переросла у традиційний для наших протестних заходів мордобій. Є постраждали серед правоохоронців та протестувальників. Одна людина загинула. Щоправда, за словами правоохоронців, вона має відношення скоріш до світу криміналу, ніж до тих, хто обробляє землю. Затримано було більше 200 мітингарів, втім протримали їх у якості затриманих недовго і під вечір відпустили. Ситуацію вдалося стабілізувати, втім з величезною ймовірністю найближчим часом вона може знову увійти у гостру фазу. Адже акції протесту не поодинокі, відбуваються по всій Україні, торкнулись вони і нашої області, про це дещо пізніше. Місце друге рейтингу – перше серйозне випробування для уряду Гончарука. Накатавшись на самокатах та надававши безліч інтерв'ю, які породили таку ж саму безліч мемів, хлопці почали зводити дебіт з кредитом і просльозилися. У п'ятницю прем'єр скликав позачергову нараду. Привід був більш ніж серйозний. Через невиконання бюджетних надходжень уряду доведеться припинити виплату коштів по деяких бюджетних програмах. Щоправда, обіцяють, захищені статті будуть фінансуватися у повному обсязі, а це зарплати, пенсії, субсидії. Хоча і банально, але, як казав герой весілля у Малинівці, здається, ми знаходимося на порозі великого шухеру. Місце третє, останнє. Не встигли ще охолонути стільці, на яких сиділи учасники нормандського формату, як на перемовинах у Мінську чергове похолодання. Сторони не змогли домовитись про формулу обміну полоненими. І так, здійснити цю процедуру до Нового року буде, скоріш за все, неможливо. Такими були події, що, на мою думку, були значущими для України, а ми перейдемо до життя нашого Поділля. Рух дорогою Вінниця-Київ було перекрито 16 грудня з 10 по 12 годину, автівки застрягли в заторі на Житомирщині через протест. Фермери та селяни влаштували акцію проти земельної реформи. Що не влаштовує людей, як водії реагували на перекриття траси, розкажемо далі в сюжеті. Сотні автівок зупинилися в Бердичівському районі біля села Осиків. Легковики, вантажівки та пасажирські автобуси на пару годин застрягли в заторі через протест. Люди перекрили дорогу через земельну реформу. Кажуть, категорично проти відкриття ринку землі і наголошують – це не на часі. Продаж землі як таковий, він не готовий. Ні інвентаризації, ні оцінки родючості землі, не упорядковано, ні законодавство не підготовлене, ні в кінці кінців не забезпечені земельними ділянками громадяни України, які це мають по Конституції на це мають право. І ми беремося продавати землю великими масивами. Це не продаж землі, для нас це продаж України. Більше сотні людей непреривно крокували пішохідним переходом впродовж 2 годин. Таким чином намагалися привернути увагу влади до своїх вимог відтермінувати земельну реформу. Якщо сьогодні такий рівень корупції в державі, як сьогодні є, то відкривати ринок землі – це відкривати очередну схему землі. Це не ринок землі, це не обіг землі. Це очередний схематоз, який наша влада породжує. При сьогоднішньому рівні корупції, ну, взагалі, про що ми можемо говорити? За час протесту сотні автівок завмерли в заторі. Учасники акції пропускали лише пасажирські автобуси, машини з дітьми та хворими. Водії легкових авто об'їздили місце протесту польовою дорогою. На місці стояли здебільшого вантажівки. Водії на акцію реагували злісно. Їх вже ніхто не заставляє продавати. Чому вони побігають? Я при чому? Я їм жрать везу, я тут 2 години стояти. Акція тривала 2 години. Рух транспорту відновили о 12-й годині. Ірина Кальченко, Дмитро Боднюк, телеканал «Вінниччина». Сьогодні розвитку культури в Україні приділяють чималу увагу. На Вінниччині, а саме в Тульчині, на території Палацу Потоцьких 3 роки поспіль проходив фестиваль «Тульчин Опера Фест». За час існування 135 тисяч глядачів стали його гостями. А сам захід став своєрідним маркером не лише культурного життя в Україні, а й показником того, як, завдячуючи таким проектам, відбувається потужний розвиток громади. Втім, сьогодні фестиваль на межі закриття, адже у проєкті бюджет області, який буде винесено на сесію обласної ради у вівторок, не передбачено фінансування фестивалю на наступний рік. Ціна питання – 2 мільйони гривень. Чому склалась така ситуація і чи залишиться Операфест у Тульчині, дізнавались наші кореспонденти.
Ситуація, що склалась навколо фінансування фестивалю, спонукала до серйозної розмови стосовно того стану, в якому перебуває галузь культури на Вінниччині. За словами організаторів прес-конференції, їм не зрозуміло, чому в проєкті бюджету області не заплановано фінансування Тульчин Операфесту. Адже фестиваль за 3 роки свого існування перетворився на справжню візитівку Вінниччини. Після того, як ми задали це питання в мережі Facebook, після рішення бюджетної комісії Вінницької обласної ради, ви бачили, який шквал коментів, обурень, думок протилежних напрямок там піднявся. То можна, причому як від глядачів, так і від мистецького середовища, від Львова до Харкова. Присутні на зібранні відзначили відкритість і прозорість у фінансуванні фестивалю. Організатори кажуть, що на сайті «Прозоро» кожен може ознайомитися з фінансовою документацією фесту. Було відзначено ще один аспект, адже саме завдяки проведенню заходу вдалося зрушити з місця відновлення Палацу Потоцьких та прилеглої до нього паркової зони. І це є яскравим прикладом того, як працює державно-приватне партнерство. За останні 3 роки, як зрушило стан Палацу Потоцьких та надмета, заради якої, власне, і проводиться цей фестиваль. Звичайно, що цього замало, але все ж таки потрібно розуміти, наскільки масштабна це споруда. І просто так відновити, і задешево не вийде. Ситуація навколо фестивалю об'єднала представників галузі культури Вінниччини, адже втрата мистецької події для громади району, області та й взагалі України, на думку організаторів, може бути фатальною. Цей проект давно війшов в десятку крупніших фестивалів в Європі. Такі фестивалі, такі маркери, які мають створюватися в нашому регіоні, вони нанесуть економічний розвиток. І коли ми говоримо, от сьогодні була пропозиція щодо монетизації послуг фестивалю, я говорю, ці фестивалі мають надзадачу. Вони мають надзадачу монетизувати територію. Не територію фестивалю, а територію, на якій він відбувається. Сьогодні представники галузі культури сподіваються, що на сесії, яка відбудеться 17 грудня, депутати обласної ради приймуть розумне рішення та включать пункт про фінансування фестивалю до проєкту бюджету. Наша думка про те, що фестиваль в будь-якому випадку треба зберегти, і в будь-якому випадку ми тільки за проведення даного фестивалю. Отже, сьогодні, а точніше у вівторок, буде вирішено долю культурно-туристичного кластеру як спільного продукту, котрий створювали зусиллями обласної державної адміністрації, обласної ради, місцевої громади та приватних інвесторів. Володимир Грицик, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина. Ситуацію навколо фестивалю вдалося вирішити. Було ще продовження. На черговій сесії обласної ради депутати підтримали звернення до керівництва держави щодо ринку землі та розміру мінімальних пенсій. Обговорили і прийняли бюджет на 2020 рік, затвердили низку програм соціально-економічного спрямування та дізнались про кадрові зміни у виконавчій гілці влади. Деталі депутатських баталій у сюжеті Софії Матвіюка. Першим на порядку денному розглянули звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну щодо відміни рішення про майбутній продаж землі та збільшення розміру мінімальних пенсій. Це 210 тисяч гектарів землі може придбати одна юридична чи фізична особа в масштабах України. І я думаю, що кожен із нас розуміє про ту небезпеку, яка несе нам сьогодні цей закон. Тому що той, хто володіє землею, звичайно, той володіє територіями. Жваво обговорювали й питання щодо внесення змін та доповнень до бюджету на 2020 рік. Попри усі суперечки у сесійній залі, вінницькі депутати все ж таки затвердили обласний бюджет 2020 року доходами майже 4,5 мільярди гривень. Це на понад 5 мільярдів менше, аніж торік. Голова облдержадміністрації Владислав Скальський називає його бюджетом трансформації. Основна відмінність проєкту обласного бюджету на цей рік від минулорічного. Перше, це сама більша сума, яка йде в мінус, це субвенції соціального захисту населення, які вилучаються із обласного бюджету і будуть адмініструватися по системі державного бюджету через Міністерство соціального захисту населення. Сума? Ну, приблизно більше 5 мільярдів гривень. Що стосується іншого, це медична субвенція, запланована тільки в межах першого кварталу. Причому з першого кварталу передбачено переход фінансування цих закладів через систему НСЗУ. Ми ж будемо фінансувати тільки енергоносії по наших медичних закладах і за окремими рішеннями обласної ради будемо фінансувати програми, а також інші капітальні видатки, капітальну складову і дофінансування закладів.
Питання щодо розподілу бюджетних коштів стосовно культурно-масових заходів стало найбільш дискусійним, адже лише на Опера-фест Тульчин виділено аж 2 мільйони гривень. Прийшли все-таки до висновку того, щоб продовжити фінансування даного фестивалю. Це не просто фестиваль, це перлина на сьогоднішній день нашої культури, нашого мистецтва в області. Зокрема, ми також і підтримуємо наших колег з бюджетної комісії щодо прозорості і обов'язково відповідальності за використання, ефективне використання коштів. Голова обласної ради Анатолій Олійник повідомив про кадрові зміни, які відбулися в області. На посаду заступника голови облдержадміністрації призначено Наталю Заболотну та Олександра Пищика. Начальником управління Служби безпеки України у Вінницькій області призначено Анатолія Денисенка. Виконувати обов'язки директора департаменту будівництва, містобудування та архітектури облдержадміністрації буде Анатолій Доброгодина, а Ольга Дернова очолила управління культури і мистецтв. Софія Матвіюк, телеканал Вінниччина. Після сумнозвісних подій 4 грудня в Одесі, під час яких загинуло 16 людей, у головному управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області влаштували брифінг щодо стану пожежних частин та перевірок закладів на Вінниччині. Разом із журналістами рятувальники відвідали декілька об'єктів, аби з'ясувати, у якому стані знаходиться пожежна безпека. Отже, як все відбувалось, дізнавались наші кореспонденти. Одразу ж після пожежі в Одеському коледжі, згідно з дорученням прем'єр-міністра України, по всіх регіонах відбуваються перевірки щодо стану пожежної безпеки. Всього у Вінниці перевіряють близько 2000 об'єктів. Входять дошкільні заклади, загальноосвітні заклади, гуртожитки, заклади охорони здоров'я, заклади соціального захисту, державні об'єкти транспортної інфраструктури. І також додавалися зараз ці розвлекательні торгово-розважальні центри. 170 гривень штрафу керівникам закладів, де виявлять порушення системи пожежної безпеки. Хоча наразі однією з найбільших проблем залишається обладнання об'єктів протипожежною сигналізацією. Очільники відомства кажуть, що постійно звертаються з цією проблемою до вищих інстанцій. Школи, в яких до 360 учнів, не підлягають обладнанню системами автоматичного пожежного захисту. 360 більше підлягають. Є ряд об'єктів таких, велика кількість, яка на сьогоднішній день не обладнана. Ми постійно це питання піднімаємо перед керівниками об'єктів і також перед органами влади, які зобов'язані виділяти кошти на дані об'єкти. Кожен охочий може долучитися до інспекторського складу. Наша знімальна група разом із рятувальниками здійснила перевірку Вінницької школи номер 15. Чисто з режимного характеру таких от недоліків, тобто тут має бути на щиті має бути хоча б вказано порядковий номер цього щита, тобто номер виклику пожежно-рятувальних підрозділів, та має бути також напис, хто знаходиться відповідальний за оце це обладнання. Тобто звернути більшу увагу, тобто воно має бути все пофарбовано у червоний колір, тобто відповідно до державних стандартів. Рятувальники нарікають, не вистачає техніки та драбин належної довжини. Не лише заклади потребують необхідного протипожежного устаткування. За 3 роки отримали 13 одиниць техніки ємністю 4 тонни води. На сьогодні головною метою керівництва ДСНС є висвітлення реального стану справ та вже до кінця лютого 2020 року закінчити перевірку закладів у Вінниці. Софія Матвіюк, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина. У Вороновиці масово евакуювали дітей з навчальних закладів. Діти та вчителі покинули приміщення через пожежу. Надзвичайна ситуація була не справжньою, а умовною. Позапланове тренування провели після трагічних подій Одесі. Чи знають маленькі мешканці Вороновиці, як діяти у надзвичайній ситуації, дивіться далі у сюжеті. Пожежа у Вороновицькій школі. Вогонь охопив кімнату на 2-му поверсі. За такою легендою, в навчальному закладі відпрацювали порядок дій у надзвичайній ситуації. Доброго дня. Це заступник директора з виховної роботи. У нас пожежа в актовій залі. Після повідомлення рятувальників про пожежу, вчителі одразу розпочали евакуацію. Спокійно, спокійно, спокійно. Бійці ДСНС прибули на місце виклику менше як за 10 хвилин. І одразу ж кинулись рятувати 2 школярів, які, за легендою, отруїлись чадним газом і не покинули приміщення. Так, я ставлю почуття. Так, нормально. Нормально. Мені на плече. Парись.
пожежний по висувній драбині зі стволом проник для гасіння пожежі. І також сьогодні ми ланка газодимозахисної служби, яка з другого поверху з даного приміщення на ношах винесла людину, яка там перебувала в задимленому середовищі, врятували людину. Дії при виникненні надзвичайної ситуації відточували діти молодших і старших класів. Усі діяли злагоджено і без паніки, чітко виконуючи вказівки вчителів. Насамперед треба не панікувати, тому що паніка – це завжди поганий признак і не дає нічого доброго. Нас вчителі сконцентрували дітей на правильні виходи, куди їм потрібно виходити. Також нас постійно проходять різні курси, на яких нам розповідають, як потрібно себе поводити в таких випадках. Також всі були освічені і усвідомлені в своїх діях. В таких ситуаціях люди дуже часто втрачають, як куди орієнтуватися, і потрібно зрозуміти, що зробити, навіть допомогти комусь, якщо хтось не розуміє. Потрібно знати, що не можна робити балаган. Навчання з цивільного захисту у школі проводять кілька разів на рік, каже керівництво закладу. Порядок дій при пожежі чи в разі іншого лиха постійно відпрацьовують. Тому впевнені, в разі виникнення реальної загрози обійдеться без постраждалих. Постійно ми проводимо інструктажі з дітьми щодо протипожежної безпеки. Далі в нас є стенди, де іде оповіщення дітей так на коридорах. Події в Одесі, в Одеському коледжі, вони, в принципі, не залишили ж нікого без осторонь цієї події. І вирішили провести такі навчання у нас в громаді, щоб наші діти, щоб наші викладачі, техперсонал, щоб вони нагадали для себе, як треба поводитись у разі пожежної загрози. Після тренування учні повернулися в класи до звичайного навчального процесу. Вчителі та діти сподіваються, що отримані навички в реальному житті їм не знадобляться. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина. 16 грудня на Вінниччині з офіційним візитом перебувала делегація Республіки Корея на чолі з надзвичайним і повноважним послом в Україні паном Кі Чанг Квоном. З очільниками виконавчої та представницької влади області та міста сторони обговорили перспективи співпраці з Республікою Корея в інвестиційній, торговій та медичній галузях, а також у сфері агропромислового виробництва. Також йшлося про намір створити спільний з Кореєю науково-дослідний центр на базі Національного медичного університету імені Миколи Пирогова, який розроблятиме ліки проти раку. Цього ж дня корейська делегація зустрілася з командуванням повітряних сил Збройних сил України. У Вінниці в командуванні повітряних сил Збройних сил України відбулася робоча зустріч із високопосадовцями Республіки Корея на чолі із надзвичайним та повноважним послом в Україні Кі Чанг Квоном. Метою візиту було ознайомлення з діяльністю найтехнологічнішого виду Збройних сил України та співробітництво повітряних сил обох країн. За зізнанням посла Кореї в Україні Кі Чанг Квона, нещодавня поїздка їхнього представництва в зону проведення ООС лише підсилила бажання всебічно поглиблювати взаємини. Я хотів би посприяти більш тісній співпраці наших країн у оборонній сфері, тому я відвідую сьогодні управління повітряних сил України. Існує досить багато перспектив для співпраці саме у оборонній сфері. Є ряд корейських компаній, які зацікавлені у технологічному обміні з Україною. У Україні дуже розвинута оборонна сфера, тому дуже багато корейських компаній зацікавлені переймати новітні технології України, новітні наробки. Перш за все, мені хочеться запропонувати оглянути те, що у нас є, наші досягнення. Крім цього, я би хотів, щоб ми поспілкувалися стосовно майбутніх можливих варіантів співпраці. Ми маємо і самі якийсь досвід, і хотіли б позичити досвід наших колег. Висловлено було і спільне бажання в найближчому майбутньому подальшого поглиблення співробітництва повітряних сил обох країн. На різних етапах, які ми можемо зробити, як у сфері освіти, як в сфері обміну, як в сфері обміну технологій, використання технологій, впровадження цього. Ми бажаємо запропонувати Україні обмін нашими військовими, обмін досвідом у цій сфері. Збройні сили Кореї планують пригласити до Кореї представника Збройних сил України, щоб він прийшов там на тренування протягом 2 років. В Жмеринці відкрили перший мультифункціональний спортивний майданчик зі штучним покриттям. Він знаходиться на території загальноосвітньої школи номер 6. Збудували його за державною програмою співфінансування. На його реалізацію спрямовано 1 450 000 гривень, з яких третина коштів виділила держава.
Донедавна учні Жмеринської школи номер 6 проводили змагання із баскетболу та волейболу ось на цьому спортивному майданчику. Головна умова – вдалої гри, гарна погода. Школа побудована в свій час була в 76-му році по типовому проєкту. І ось є у нас майданчик з твердим покриттям асфальтованим. Ну, воно вже на теперішній час, скажімо так, потребує заміни. І в майбутньому теж тут планується футбольне поле з сучасним покриттям. І в нас є ще невеличка майданчик спортивний з ґрунтовим покриттям. Там є рукоходи і площадочка волейбольна і теж баскетбольна, але це тільки на ґрунтовому покритті. Зручно, а головне – без травматизму. Тепер битимуть м'яча діти та дорослі на багатофункціональному полі. Поблизу загальноосвітньої школи номер 6 відкрили сучасну спортивну зону із штучним покриттям. Для місцевої громади це справжня подія. З появою майданчика, мені здається, з'явиться багато можливостей, адже перед цим тут майже нічого не було, тільки старі турніки, і тут багато чого можна робити, гратися. Цей мікрорайон трошечки є депресивним, він дуже потребував тут відповідного місця для заняття спортом. Не випадково було вибрана територія школи, ця школа є одною з найбільших в нашому місті, і відповідно на території школи облаштований цей мультифункціональний майданчик. Вітаючи жмеринчан із відкриттям першого мультифункціонального майданчика, очільник області Владислав Скальський наголосив, що даний об'єкт – це результат співпраці громади та влади. Дуже приємно відкривати черговий об'єкт спортивної інфраструктури, які відкриваються за підтримки державної програми і за співфінансування місцевої громади. Саме активна позиція і саме готовність до співфінансування таких закладів, вона створює належні умови для реалізації таких програм. Я впевнений в тому, що за активною позицією місцевої влади, за активною позицією всіх тих, хто залучений до цих процесів, ми будемо продовжувати розвивати спортивну інфраструктуру наших українських міст, зокрема міст Вінницької області, для того, щоб наші діти були сильнішими, здоровішими, а наші громади мали значно більш стале майбутнє. Не обійшлось без подарунків. Владислав Скальський вручив місцевій школі набір волейбольних і футбольних м'ячів. Також символічно закинув перший м'яч у кільце. Новий багатофункціональний спортивний майданчик – це другий для Жмеринки реалізований в цьому році проект спортивної інфраструктури. На його реалізацію спрямовано 1 450 000 гривень. Нам була надана така можливість поприймати участь в обласному конкурсі на грант грошей соціально-економічного, з фонду соціально-економічного розвитку. Наші спеціалісти з відділу у справах сім'ї, молоді та спорту разом з управлінням житлово-комунального господарства написали цей проект, подали його, і він виграв, на щастя. І таким чином нам вдалося залучити 500 000 гривень на відкриття мультифункціонального майданчика першого в місті Жмеринка. Всього на Вінниччині за останні 3 роки збудовано 100 футбольних майданчиків із штучним покриттям та 12 багатофункціональних. Жодне новорічне свято не обходиться без піротехніки. Щороку в небо пускають тисячі салютів, а діти розважаються петардами. Наскільки це небезпечно і куди звертатися в разі поранення, дізнавалась Ірина Кальченко. Через неправильне використання піротехніки тисячі людей потрапляють в лікарні з опіками та мають проблеми з очима. Іноді через власну необачність травмуються і навіть гинуть люди. Палаючі ракети залітають на балкони квартир, на дахи будівель. Іноді розбивають вікна в будинках та спричиняють пожежу. Щорічно святкова піротехніка забирає 5-6 людських життів. Рахунок тяжко поранених йде на сотні, а травмованих – на тисячі. Напередодні новорічних свят ми разом з Віктором покажемо вам, як правильно використовувати піротехніку, щоб це не зашкодило вашому життю. Я взяв для прикладу якби таких 4 види. Всі вироби відносяться до 3-го ступеня. Для них потрібне повноліття, 18 років, щоб виповнилося, і тоді їх можна використовувати. Суть в тому, що вона летить з направляючою, оцією паличкою. Багато хто помиляється, вони її засовують в землю. Навіть самий мій перший випадок, коли я її запускав, да, коли я ще не займався цим ділом, да, я засунув землю, вона просто не полетіла в небо, а розірвалась на землі.
Для використання будь-якого піротехнічного засобу необхідно ознайомитися з інструкцією. Дітям до 18 років використовувати піротехніку без допомоги дорослих категорично заборонено. Під час запуску салютних установок, ракет та фонтанів необхідно тримати дистанцію не менше ніж 20 метрів. Забороняється заглядати в коробку від виробу після використання. Купувати і так само продавати піротехніку дітям – це є незаконно. Піротехніка – це є, звісно, вогонь, це можуть бути різні ожоги. Так, якщо це використовувати, це, звісно, що є постріл, значить, можуть бути якісь травми і обличчя. Саме гірше – це, звісно, зір. Та якщо ж ви запустили салют чи петарду невдало і пошкодили очі, негайно звертайтеся до лікаря. Там вам нададуть невідкладну допомогу. В побутових умовах дуже важко визначитися з важкістю травми. Можливо, я хотів би донести цю ідею, щоб люди самостійно не лікувалися, не йшли спочатку в аптеку, а приходили сюди і вже були зорієнтовані. Тому що іноді приходять в аптеку, їм призначають якісь краплі чи мазі, якісь ліки, через 2-3 дні приходять сюди і половина медикаментів не треба. Лікарі кажуть, відсвяткувати можна і без урочистих салютів. Попереджають дітей – петарди – це не іграшка. Навіть найпростіша петарда чи салют може призвести до непередбачуваних наслідків. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина. 19 грудня на День Святого Миколая у Вінниці відбулось відкриття головної ялинки міста. Відтак офіційно розпочалась низка новорічних та різдвяних свят, що триватимуть рівно місяць до Водохреща. Про традиції, сучасність та з якими думками вінничани прощаються з роком старий та зустрічають прийдешній в сюжеті нашої знімальної групи. Традиція встановлювати ялинку на Різдво та Новий рік прийшла в Україну у столітті 18-му. З того часу пухнаста красуня – обов'язковий атрибут новорічних та різдвяних свят. Вечір у Вінницькому парку відпочинку та культури. Саме тут встановлена головну ялинку міста. На її відкриття завітали не лише численні глядачі, а й перші посадові особи області та міста. Прийшли з гарним настроєм та побажаннями. Моя мрія про те, щоб кожен з нас був Святим Миколаєм для когось іншого. Щоб кожен з нас міг подарувати частинку себе іншій людині. І хочу побажати вам здоров'я, злагоди, благополуччя, позитиву. Хай мрії збуваються. Наступного дня біля ялинки відвідувачів небагато, адже головні розваги та концертна програма розпочинаються ввечері. Велелюдніше на Європейській площі. Аномально тепла, як для зими погода, та відсутність снігу аж ніяк не привід не святкувати. У Вінниці на Європейській площі розбили справжнє європейське різдвяне містечко, де кожен може знайти собі забаву до душі і непогано похарчуватися. Саме тут ми поцікавились про те, чого вдалося досягнути вінничанам у році, що минає. Здоров'я своєї сім'ї, родини. Це, напевне, найбільше щастя, яке є. Ким собі? А чи справдились хоч якісь сподівання? Сподівання завжди є. На президента, на правительна, що про цих пенсіонерів робочих дай подумають, накінець. Класним, продуктивним. Багато вражень від нового року отримали, якісь нові емоції, нові інтереси якісь, дуже багато нового сталося. Щоправда, не всі, до кого ми підходили, погоджувалися обговорювати рік 2019. Не на камеру, кажуть, було важко. Втім, вінничани оптимізму не втрачають і сподіваються, що новий рік змінить їхнє життя лише на краще. Це саме головне, це, щоб було здоров'я. Якщо буде здоров'я, то і все остальне вже прикладеться, і достаток. Найголовніше, напевно, це здоров'я, добробутку у всіх сім'ях. І просто, щоб люди були щасливі і насолоджувалися життям. Посміхатися і дарити щастя всім, і тепло, і головне – мати здоров'я. Саме головне, щоб війна кінчилася, щоб мир був у нас в Україні. Потім, щоб нам трошки краще жилося, щоб я могла отримати пенсію, не чекати подачки від государства, а заплатити за газ, за світ, за все остальне. Від площі Європейської на Майдан Незалежності. Тут свої резиденції розташували ще два символи Нового року – Дід Мороз та Святий Миколай. Новорічні свята стали приводом для однієї суперечки. Хто головніший атрибут цих свят? Санта-Клаус, Святий Миколай чи Дід Мороз? Наша ситуація все вирішилась доволі мирно. Адже
Санта-Клаус та Дід Мороз і Святий Миколай – рідні брати, принаймні у нашому випадку. І це не дивно, адже у нашому випадку Святий Миколай або Санта-Клаус та Дід Мороз – рідні брати Віктор та Олександр Шемет. А сваритися братам не годиться. Своєрідну екскурсію новорічними місцями Вінниці для вас провели Володимир Грицик, Дмитро Боднюк, телеканал Вінниччина. Ну ось на сьогодні все. Час нашої програми добіг свого завершення. Рівно за тиждень в ефір вийде підсумкова програма, в якій ми проаналізуємо усі значущі події, які відбулись в нашій державі та області. А поки що до побачення і мирного неба над головою.